Плохо слышу, к сожалению. Алло. Сорвался, к сожалению, у нас звонок. Ну, суть ми поняли. Дмитро Снігирьов, співголова громадського об'єднання «Право справа», воєнний експерт, був з нами на прямому зв'язку. А я хочу перейти уже к следующим новостям, к неутешительным новостям с ситуацией с коронавирусом в нашей стране. Карантин в Украине ужесточают после резкого всплеска заболеваемости COVID-19. Кабмин и офис президента согласовали ряд антикоронавирусных мер, включающих в себя новые ограничения. Большинство из этих мер на днях должно утвердить также правительство Украины. Давайте послушаем, что предусматривают новые антикоронавирусные ограничения. Виші переведуть на дистанційне навчання. Школярів відправлять на канікули достроково. Дитсадки поки продовжать роботу в звичайному режимі, проте з дотриманням всіх приписів Міністерства охорони здоров'я. Запроваджується заборона на роботу ресторанів, клубів, закладів громадського харчування після 22:00. Запроваджується заборона на будь-які масові заходи після 22:00. Можуть запровадити додатковий штраф за ігнорування маскового режиму. В Украине уже подготовлен план развертывания дополнительных госпиталей для пациентов с коронавирусом. Однако они будут задействованы только в крайнем случае. Давайте послушаем. В березні було прийнято рішення, щоб це була крайня міра, коли не буде витримувати система охорони здоров'я або ліжковий фонд буде нездатний утримувати таку кількість пацієнтів. Перелік таких установ, що можуть бути пристосовані або використані, є. І є план розгортання. Перелік таких установ є конкретно по кожному місту та кожній області, в міській чи обласній раді. Об этом заявил Игорь Кузин, временно исполняющий обязанности директор Центра гражданского здоровья. С нами сейчас на прямой связи Ольга Богомолець, заслуженный врач Украины, доктор медицинских наук. Пані Ольга, вітаю вас. Вітаю, всем доброго дня и доброго здоровья. Спасибо большое. Ну, вот относительно коронавируса, с чем вы связываете такой всплеск заболеваемости, увеличение количества заболеваемых? Во-первых, с началом учебного года, и именно в связи с тем, что открылись школы, открылись вузы, люди позволили себе поехать отдохнуть. Именно это послужило всплеском и толчком для того, чтобы увеличилось количество заболевших. Но в любом случае мы этого ожидали, и эпидемию нам удастся преодолеть, подолати тільки тоді, коли 70-80% населення перехворіють на ковід. Тому це абсолютно очікуваний прогностичний розвиток, через який проходять всі країни. То есть переболеют практически все, правильно я понимаю? Так. І 98% видужають. Угу. Але дуже важливо, власне, для чого приймають, для того, щоб у ковіда є одна особливість. Він дуже високої ступені контагіозності. Тобто при контакті з одним хворим захворіють практично всі, хто з ними контактував. Будуть і ті, які не захворіють, тому що є люди, у яких імунна система абсолютно може подолати цю інфекцію. Чимало людей захворіють. З тих, які захворіють, приблизно 20% будуть потребувати госпіталізації. Так от, якщо одночасно захворіє 1 мільйон, то з них 20% будуть потребувати попадання в лікарню. Ще до 5% попадання в реанімацію. Тому цифру можна математично планувати і навіть програмувати, яким чином нам рухатись для того, щоб не захлинулася система охорони здоров'я, щоб всі, кому потрібен кисень, щоб могли його отримати. Саме для цього вводяться карантинні заходи, які дозволяють таким чином планувати або програмувати навантаження на систему охороны здоровья. Ну а как сегодня, вот по вашему мнению, украинские власти справляются с эпидемией коронавируса? Насколько эффективно? На 3 з мінусом по 5-бальній системі
Чому? Тому що, власне, було півроку часу, який вдалося нам отримати саме за рахунок того, що на перших місяцях був жорсткий карантин. І ці півроку часу, замість того, щоб оснащувати лікарні, готувати персонал, готувати зміни і мобілізаційні бригади медиків, а проблема буде не в ліжковому фонді. Ліжка можна розгорнути там за день, за два. В цьому нема проблеми. Проблема в персоналі ненавченому. Проблема в персоналі, який не знає, як правильно користуватися захисними костюмами. Проблема в лікарях і в медсестрах, які не навчені, як правильно захищати себе і як правильно поводитись з пацієнтом. Я вже не кажу про те, які мають бути протоколи лікування і що потрібно робити. Тому влада має навчити мобілізаційні бригади, має створити мобілізаційний резерв. Інфекціоністів вже немає. Ті лікарні, які працюють, вони далі будуть продовжувати працювати, як і працювали. А нові ліжка, які потрібно буде розгортати, саме для них потрібні навчені медики і медсестри, а не студенти, у яких немає досвіду, які не несуть відповідальності за життя людей.